Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. У січні тарифи на тепло та гарячу воду у Хмельницькому зменшувати не планують через зміну вартості природного газу. Підписали меморандум про майбутню співпрацю представники 20 громадських організацій Хмельниччини. Хмельницькі танцюристи Даніїл Горобець та Евеліна Кузьмич стали чемпіонами Європи зі спортивно-бальних танців у Відні. У січні тарифи на тепло та гарячу воду у Хмельницькому зменшувати не планують, адже з початку року зросла вартість природного газу. Отже, у лютому в платіжках хмельничан перерахунку за надані послуги уже не буде. Про це розповідає заступник Хмельницького міського голови з питань житлово-комунального господарства Анатолій Нестерук. За його словами, у січні хмельничанам перерахували вартість тепла та гарячої води, спожитих у грудні, як закликав уряд країни. Яку економію побачили хмельничани у рахунках, у нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Валентина Поліщук у своїй платіжці за тепло спожити у грудні економії не відчула. Казали, 23% мають бути, а було десь, ну, може, 10 з чимось, зовсім мало. Так що економія майже ніяка. Тетяна Койляк з Хмельницького теж каже, що економія на теплі у платіжці за грудень була невідчутною. Економія 112 гривень мені нарахували. Платила вже, мала заплатити 1070, але заплатила 900, не точно не пам'ятаю, 42 чи скільки. Ну, економія на кілограм м'яса, можна сказати, це невелика економія, ну, можливо, для людей економія. Я не відчула економії. Вимушені були виконати постанову Кабінету міністрів, але повернути обіцяних урядом 30% вартості тепла споживачам не змогли у Хмельницькому міському комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Про це розповідає заступниця директора підприємства Світлана Остапюк. Додає, у них діють тарифи, затверджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ще у 2011 році, тож вони давно є збитковими. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1082 підприємство здійснює перерахунок нарахувань за грудень місяць у зв'язку з зменшенням ціни на газ. Ми зменшили своїм споживачам, населенню, в платіжках вартість плати за теплову енергію. Ну, в залежності від квадратних метрів квартири, десь отримали від 100 до 250 гривень. В залежності, яка там однокімнатна квартира, там 100 гривень, трьохкімнатна – 230-250. Це 12% від нарахування. Нагадаю, у Хмельницькому рішення про зменшення плати за тепло та гарячу воду, спожиту у грудні, прийняли на засіданні виконавчого комітету 9 січня, каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. Додає, виконання постанови Кабінету міністрів поклали на місцеві бюджети. Для міського бюджету це ми маємо 11 мільйонів гривень зараз знайти, щоб компенсувати нашим теплопостачальним підприємствам, теплокомунергопідзахідним тепловим мережам за те, що вони мають збитки за грудень місяць, зниживши цей тариф. Постанова уряду є популістською, вважає експерт з питань житлово-комунального господарства реанімаційного пакету реформ Святослав Павлюк. У 80% міст України тарифи на тепло і на воду є нижчими собівартості. 20-30% тарифу дотується з міського бюджету. Тому, якщо у нас зменшилася трошки ціна на газ, то ми теоретично, що було правильно зробити, зменшити оце дотування міста, щоб міські бюджети розвитку йшли, грубо кажучи, на модернізацію інфраструктури, а не на дотування тарифів. Фактично виглядає так, що уряд в рік виборів фактично приймає рішення, та він розповідає про те, що міста повинні скоротити тариф на 30%, інакше вони падлюки крадуть. І в результаті виходить ситуація, за якої мери, які якось намагаються утримувати спокій в своїх громадах і планувати діяльність, вони мають виламані руки. У січні перерахунку вартості тепла та гарячої води для хмельничан найвірогідніше не буде, каже Анатолій Нестерук. Якщо в січні буде таке саме рішення прийнято, знову за рахунок міського бюджету, то ми за 3 місяці це з таким успіхом наберемо збитки 50 мільйонів 50 гривень, а це рахуйте, що новий побудований дитячий садок в місті. Нагадаю, наприкінці грудня уряд прийняв зміни до діючих постанов та надав право теплопостачальним підприємствам здійснити перерахунок плати за тепло та гарячу воду для споживачів з урахуванням зниження ціни природного газу. Президент України Володимир Зеленський тоді сказав, що ціна за газ зменшилася, а люди у своїх платіжках за тепло цього не відчули. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Серед 5 міст обласного значення Хмельниччини до ініціативи уряду зменшити вартість спожитого у грудні тепла та гарячої води приєдналися лише Кам'янець-Подільський та Шепетівка. За словами директорки Департаменту економіки і розвитку інфраструктури міста Кам'янець-Подільської міської ради Маєгурської, вони, згідно рішення виконавчого комітету, зменшили суми за спожиті у грудні тепло та гарячу воду для населення на 18%. В загальному рахунки кам'янчан зменшились від 240 до 475 гривень. Втрати, що понесло місцеве теплопостачальне підприємство через виконання постанови уряду, планують частково компенсувати з міського бюджету, додає посадовиця. Шепетівське підприємство теплових мереж зменшило у грудні вартість оплати комунальних послуг з теплопостачання на 17%, що у грошовому еквіваленті склало від 250 до 450 гривень. Про це каже шепетівський міський голова Михайло Полудюк. За його словами, у січні вартість тепла для шепетівчан залишилась на рівні грудневої. Чиновник додає, січневі збитки теплопостачального підприємства планують покрити з міського бюджету. У Старокостянтинові знизили плату за тепло у грудні, за словами міського голови Миколи Мельничука, не змогли через об'єктивні причини – величезні збитки місцевого комунального підприємства «Тепловик». Не можна сказати, що ми там відмовилися, що є на то підстави, обґрунтування. Собівартість складає із ПДВ 1980 гривень 75 копійок, а в нас затверджений тариф 1747 гривень. От ми вже бачимо майже понад 200 гривень збитки на кожній калорії. Підприємство отримало збитки, які за 19 років складають 4 мільйони 24 тисячі гривень. Ускладнюють фінансову ситуацію КП «Тепловик», багатомільйонні борги попередніх років, майже 61,5 мільйонів. Невідшкодована різниця в тарифах більше 18 мільйонів гривень, борг населення та спожиті послуги. Ми в збитках, ми не можемо перерахувати, тому що підприємство, не розрахувавшись за газ, буде відключено від газу. У Славуті тарифи на опалення та гарячу воду відкоригували ще у листопаді, каже начальниця управління економічного розвитку Славутської міської ради Галина Дарчик. За її словами, ще влітку Славутське теплокомунальне підприємство отримало можливість проводити коригування тарифів без затвердження їх через Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Тому тарифи на опалення та гарячу воду у Славуті відповідають собівартості з урахуванням зміни ціни на газ, каже чиновниця. У Нетішині, як розповідає Суспільному міський голова Олександр Супрунюк, тарифи на тепло та гарячу воду не залежать від ціни на газ, оскільки ці послуги нетішинці отримують від комунального господарства виробничого підприємства ХС, яке повністю працює на електроенергії. Підписали меморандум про майбутню співпрацю представники 20 громадських організацій Хмельниччини. Уклали певний договір сьогодні після підбиття підсумків роботи на форумі «Взаємодія влади і громадськості». Його організувала громадська організація «Подільська правова ліга» за підтримки програми розвитку ООН в Україні. Більше розповість голова організації Андрій Місяць. Даний меморандум визначили про взаємне підтримання громадських ініціатив, взаємний обмін інформацією, взаємну роботу по підвищенню ролі громадянського суспільства області. Я вважаю, що підписання такого меморандуму є певним кроком до, скажімо, такої коаліцизації, якщо можна вжити таке слово, громадського суспільства нашої області з метою, щоб громадське суспільство було більш сильне, проінформовано і організаційно спроможне. Андрій Місяць додає, меморандум можуть підписати і інші громадські організації Хмельниччини. Документ у відкритому доступі розміщений на офіційному сайті громадської організації «Подільська правова ліга». На Хмельниччині проживає 1 024 700 громадян. Такі цифри сьогодні оприлюднили у Кабінеті міністрів. Загалом на підконтрольній Україні території постійно проживає 37 289 000 українців. Це дані станом на 1 грудня 2019 року. За словами міністра Кабміну Дмитра Дубілета, рахували людей за трьома джерелами – дані мобільних операторів, Держстатуту та Держреєстрів. Похибка може становити до 3%. Також Дубілет зазначив, електронний перепис населення уряд планує провести до кінця року. Ми взяли дані про кількість абонентів з кожного оператора. Всі ці дані були анонімні.
взяли ці дані за 2 місяці і виключили ті дані, які були онлайн менше місяця. Тобто таким чином ми впевнилися, що це реальні люди, які знаходяться постійно на цій території. Ми взяли дані пенсійного фонду по пенсіонерах. Це досить точні дані по тих пенсіонерах, які постійно мають виплату. І екстраполювали ці дані через статево-вікову інформацію. Взяли дані Державного реєстру фізичних осіб і почали його чистити. Ми залишали там людей, які у будь-який спосіб хоч раз взаємодіяли з державою. Методологію, за якою здійснили підрахунок населення, має ще визнати наукова міжнародна спільнота. Це експерти, які займаються питанням використання даних для оцінки населення, розповів Суспільному завідувач відділу моделювання Інституту демографії та соціальних досліджень Володимир Серіого. За його словами, дані проведеного дослідження можна використовувати, та відмовлятись від традиційного перепису не варто. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів, тобто народжуваність, смертність. Ну, а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані. Хмельницькі танцюристи Даніїл Горобець та Евеліна Кузьмич стали чемпіонами Європи зі спортивно-бальних танців у Відні у віковій категорії «Ювенали». Тренерка ансамблю Хмельницького будинку культури Вікторія Горобець каже, змагання відбувалися за участі найсильніших пар світу з Англії, Данії, Італії, Росії та Китаю. У складі збірної України виступали танцюристи з Києва, Одеси, Харкова, Сум та Хмельницького. Чемпіонат зі спортивно-бальних танців відбувався в імператорському палаці у Відні. Учасники виконували європейську програму з 5 танців. Любий чемпіонат – це є ступінь, яку треба пройти. І, звичайно, якщо ти прийшов, ти можеш, як кажуть, погордитися. Це гордість за дітей, це гордість за свою роботу, це гордість за свою країну. Хмельницька пара Даніїл Горобець та Евеліна Кузьміч стали переможцями віковій групі «Ювенали», учасники віком до 10 років. Тренерка танцюристів Вікторія Горобець розповіла, конкуренція була високою, у змаганнях брали участь кращі і сильніші пари світу. Україна, Росія – це на першому місці завжди, у них таке суперничество іде. Китайські пари були надзвичайно сильні, англійські пари були, ну було багато сильних пар. З її слів, Даніїл і Евеліна впоралися з завданням на відмінно. Золото чемпіонату Європи – перше в історії хмельницьких спортивно-бальних танців. Для Хмельниччини це перші такі здобутки. Ця пара – Дмитро Горобець та Уляна Крисько – стали срібними призерами чемпіонату Європи в категорії юніори. Учасники до 14 років. Дмитру – 13, Уляні – 11. Займаються танцями вони змалку, а в парі танцюють рік. Я відчуваю, що коли в мене більше зібраний стоїть партнер, і мені не потрібно переживати, якщо щось станеться, він завжди мене підтримує. Дмитро Горобець розповідає, вигравав не одні національні та міжнародні змагання, та медаль чемпіонату Європи в нього перша. Двоє на змаганнях в Голландії, в Англії та в Польщі з тією партнершою. Вони були одні з найкращих, тому що вони стали другими, але могли боротись за перше місце. Третя хмельницька пара – Михайло Шевчук і Ольга Іглінська – нагород на чемпіонаті Європи не здобули. Це їхній перший виїзд за кордон. Вони виступали, вони тільки перейшли в цю категорію, вони ще самі молодші ці були категорії. Звичайно, для них це дуже великий прогрес. В загальному заліку збірна України стала чемпіонкою Європи. Українських танцюристів запросили на віденський бал у палац, де переможці змагань разом із іншими танцювали віденський вальс. Там грав оркестр, мені дуже сподобалося, як там арестанки танцювали танець в білих платтях. І ну, мені дуже сподобалось взагалі те приміщення, там де виступали. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. Відбувся фінал міського турніру з волейболу серед працівників Департаменту освіти і науки. Змагання присвячені Дню Соборності України. У турнірі взяли участь 12 команд. Подробиці далі у сюжеті. За вихід у фінал мається команда ліцею номер 17 і 21 школи. Перемога з рахунку 2-0 здобув вчителі ліцею. Учасник змагань Ярослав Федоренко каже, деякі спортсмени їхньої команди волейболом займалися професійно. Першу партію вдалося нам дуже легко, перемогли з різницею більше 10 м'ячів, другу партію трошки ми розслабилися, багато помилок поробили, але довели гру до перемоги, 2-0 закінчили. Раніше
колись займався волейболом, так, у нас в команді є, що займалися, зараз вже так, для себе. Директор ліцею номер 17 Вадим Пірих переконує, працівники ліцею регулярно займаються спортом. Протягом 3 років ми кожного дня в понеділок собі після занять, часа два, граємо. Волейбол, футбол, міні-футбол. Ми переважно дивимося на те, що показують наші учні, а тут ми, як директору, є можливість подивитися, на що мої гвардії, мої колеги, окрім того, що вони в мене всі гарні фахівці своєї справи. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Вадима Коричак розповідає, змагаються команди, які перемогли у своїй підгрупі. Сьогодні розпочали фінальну частину наших змагань серед працівників департаменту освіти, де змагаються 4 команди. Вже відбулася перша ігра, це колегом із СУШ номер 27. Перемогла команда колегом, вона буде змагатися за перше місце. І от зараз йде друга ігра, змагаються команди ЗОШ номер 21 та ліцей номер 17. У змагання було заявлено 12 команд, проте команда господарів залу не змагалася, розповідає директор школи номер 25 Іван Душкевич. Наша школа теж має гарні традиції серед учнівських команд міста. Ми посідаємо завжди призові місця, але вчительська команда не брала участі. Розумію, що свої стіни допомагають, але так щось ми... Вчителі не зібрались. Золото здобула команда ліцею номер 17. Срібло команди колегам імені Володимира Козуміка. Третя команда школи номер 21. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.